Тернопільська волейбольна команда «Галичанка», що у блакитній формі, грає з командою зі Стрия Львівської області. Вони у чорній формі. Перша партія завершилася з рахунком 25-21 на користь львівської команди. Другу партію виграли тернополянки з рахунком 25-15. У третій партії гравці тернопільської «Галичанки» забили 25 голів, суперники – 12. В останній четвертій партії також перемогли тернополянки з рахунком 25-17. Учасниця команди зі Стрия Марія Гошилик каже, волейболом займається 8 років. Сьогоднішній поєдинок прокоментувала так. Ми боролись, ми старались і дуже класна гра, набрались досвіду. Адміністратор команди зі Стрия Володимир Гошилик каже, до чемпіонату готувалися впродовж року. Сподівалися, що дамо бій фавориту цього чемпіонату дитячої ліги, тому що команда місцева «Галичанка» грає в суперлізі. І тут ми задоволені, що ми хоча б взяли один сет і мали змогу потренуватися з такою серйозною командою. Капітанка «Галичанки» Андріана Павлик каже, для тернопільської команди це був останній матч у першому турі. У всіх трьох іграх дівчата перемогли. Волейболістка каже, у другому турі гратимуть з полтавською командою. Сьогоднішня гра була досить хороша, хороший суперник. Можна сказати, що в першій партії було трошки тяжко морально, тому що команда така рухлива, заведена, на емоціях і грають. Першу партію зіграли повністю на своїх помилках. Тренер тернополянок Віктор Туркула розповів, два попередні матчі «Галичанка» грала з командами із Києва та Білої Церкви. Наступний турнір проведуть в Чернівцях у лютому. Леся Прудоус, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.